всі приїхали з різних міст нашої України. Я Оля з міста Олександрія Кіровоградської області. Маша! Іна! Таня! Іна! Вінниця! Привіт, я Юліана, я з міста Стрий Львівської області. Аня, а я Катя. Ми приїхали з Донецька. Привіт, мене звати Маша, я приїхала з міста Прилуг Чернігівської області. Мене звуть Віка, і я з міста Волочиськ Хмельницької області. Денис, і я з Василькова. Я Маша, я з Варшівки. Київська область. Мене звати Каріна, і я з Житомира. Мене звати Влад. Аня. Мене Денис. Мене Андрій. Місто Київ! Я Аліна, з Дніпропетровська. Мене звати Олексій, я з Литичева, Хмельницької області. Привіт, я Волинська Дівка Руслана з міста Ковеля. Я Лера. Я Лера. Херсон. Привіт, мене звати Ярослава. Я родом із села Галки Сумської області. Мене звати Влад, і я з Житомирської області. Нехай з точки зору соціології ми поки що не сформовані індивідуальності та особистості, проте ми точно впевнені в одному. Ми всі однаково хочемо жити в вільній, незалежній державі. Одно й те, якою мовою говорить кожен із нас. Чи ти з маленького селища, чи великого міста? Головне те, що ми разом. Є на світі край багатий, щедрий мила нами. Чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами. Що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми! Багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і хором не лишатися на сам. Ей, брате, руку давай.